Так, бачу, є зв'язок. 10-та година. Ми перед Верховною Радою. Хто ми і що ми тут робимо? Ми громадяни України, які приїхали сюди з певними вимогами, які ви підтримуєте. Вчора ми отримали пропозицію від Парубія зустрітися з ним, трьох чоловік. Він хотів в 6-й годині поговорити з нами десь там у нього у Верховній Раді в кабінеті. Ми відмовилися від його пропозиції, виходили вечором на ефір. Пояснюю це тим, хто ви його не чув. Хочете детальніше знати інформацію, верніться нижче по сторінці, там все є. Він хоче зробити ще, що, на нашу думку, він хоче показати всьому світу, що те, що відбувалося зранку, ті сутички з правоохоронцями, в них винуваті ми, він не чув нашої вимоги, бо ми не хочемо до нього йти туди розмовляти так, як це прийнято в цивілізованому світі. У цивілізованому світі прийнято не порушувати закони, боротися з корупцією, виконувати свої передвиборчі обіцянки. Ми на це не велися тому, в першу чергу, що обіцяли вам, не будемо ні з ким ніякі перемовини проводити. Ну, хіба що, чі президент, чи Парубій, чи будь-хто, хто має бажання з нами зустрітися, він буде з нами говорити виключно тут, на камери, щоб потім не було ніяких перекручувань подій, щоб з нас не робили терористів, з нас не робили аферистів, щоб не розказували, що ми взяли гроші, пішли додому. Спеціально, свідомо про це заявляю. Вони бачать, наскільки шалена спротив у світі проти того, що відбувається, наскільки ви всі разом з нами, що немало важливо, підтримуєте те, що вони злочинці. Їм треба вбити тепер не стільки нас фізично, як вбити вашу підтримку, вашу думку і ваше розуміння того, що вони бандити. Ви всі бачили, що вчора Порошенко розказував, що ми живемо нібито у європейській, цивілізованій, багатій країні. Сюди просяться інвестори, сюди приїжджають із Америки на заробітки. Але яка є насправді реальність, ви всі прекрасно розумієте. Ви знаходитеся, більшість із вас, за кордоном і чомусь не вони у вас працюють, а ми з вами працюємо в них. Добре. Ми вчора обіцяли, що сьогодні не буде ніяких радикальних дій. Ми тут, ми спілкуємося з людьми, до нас приїжджають багато груп. І ми розуміємо, ми, мабуть, самі так би саме поступили. Люди поки що не вірять в те, що можна щось змінити. Ну, вірять, але не до кінця, вагаються. Тому приїжджають із різних регіонів групи, по 2-3 чоловіки, які хочуть з нами спілкуватися особисто. І після розмови з нами вони приймають для себе рішення. Поки що всі, що приходили, говорять, ми підтримуємо вас, їдемо додому, мобілізуємо своїх друзів. Ми вас побачили не по телевізору, не по відео, не по цих скайпах, а особисто мали можливості поспілкуватися, вам задати питання. Вони готові підніматися. Далі, що буде пізніше відбуватися, які ми будемо приймати плани, ми будемо вам повідомляти. Я розмовляю з вами тут чому? 10-та година. Ми повідомили Парубію, що будемо з ним говорити виключно тут. Ми запевнили його, що не буде ніяких з наших боку ні провокацій. Ми будемо з ним говорити на ви, толерантно. Нехай він докаже всьому світу, що він прийшов після Майдану щось змінювати. Чекаємо його, чекаємо. Дивіться, погода яка, ви маєте розуміти. Хочу зблизьку показати хлопців. Це ми вийшли 2 хвилини, ми вже в снігу, але це все дуже добре, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, гартує нас. Будемо стояти тут 10-15 хвилин. Якщо він не виходить, можливо, я допускаю, що він там розпочинає пленарне засідання чи що. Ми знову ж таки звертаємося до нас. Сьогодні ми до нього можемо вийти. Ми тут у таборі. Якщо він смілива людина і людина свого слова, він не боїться вийти там до представників народу, які обирали ту Верховну Раду, яку він представляє,
Ми з ним готові сьогодні розмовляти мирно. Ми хочемо йому донести на камери, щоб не було знову ж таки якихось маніпуляцій, нашу позицію, донести до нього вашу думку і поставимо йому вимоги. Вимоги в нас залишаються одні й ті самі. Недовіра президенту України, ну по сумісництву президенту, а в основному це є бізнесмен, який обіцяв продати бізнес, а продав нас із вами. Ключова вимога – це недовіра президенту. І ми просто що хочемо до нього донести. Я розумію, можливо, він і не вийде. Я хочу, щоб ви це все поширювали, розповсюджували, де можете, куди можете. Ми стоїмо тут вже 5-й місяць. Ми з Закарпаття, нам 900 кілометрів сюди їхати. Ми постійно сюди приїжджали на ротації. Інколи нас було тут двоє, інколи десятеро. Але ми приїхали сюди на заклик ветеранів добровольчих батальйонів, які покликали активістів, майданівців і волонтерів підтримати їх у вимогах, то, що вони хотіли добитися. Це вони висунули 3 або 4 ключові, які ми підтримуємо, вимоги до президента. Це є недовіра, це антикорупційні суди, це є депутатська недоторканність і це є виборче законодавство. Це ще одне, що дійсно хотіло би сказати, чому я, прийшовши сюди, так само, як сьогодні приходять люди до нас, подивитися, хто ми. Я, коли прийшов сюди із своїми друзями, ми запитали в них, хто ви, що ви хочете, що вони нам відповіли. Ми військові, ми воювали на сході України. Президент України обіцяв нам по 1000 гривень виплати за один день бойових дій на сході. Обіцяв нам відповідні премії там за врятовану або розбиту техніку ворога. Обіцяв сім'ям загиблих мільйонну компенсацію за втраченого, ну, за загиблу людину. Це все він не зробив, він нас надурив, але і пес із ним. Нехай нас дурить, ми до того привикли, ми прийшли сюди відстоювати не свої вимоги, не свої там земельні участки. Ми прийшли сюди на заклик українців, які ми чули постійно, що повернуться наші хлопці з передової і вони наведуть порядок і всередині країни теж. От ми вас почули, вони говорять, ми прийшли сюди на ваш заклик. Тому саме ці слова переконали нас, що ми маємо бути поруч з ними. І вони з нами тільки разом можуть щось змінити. Вони свої слова, свої дії доказали, тому що коли ми, виконуючи свою обіцянку перед вами, приїхавши сюди, перейшли до більш активних дій, до паління скату, до порушення громадського порядку, навіть до паління скату діло практично не дійшло. Вони виконали свою обіцянку, вони стали на наш захист, коли Беркут, я вже інакше не можу тих хлопців називати, пішов у наступ, навіть не дочекавшися того, поки ми почнемо цей громадський порядок порушувати. Ми з ними починали, надіюся, що ми з ними доведемо за вашої підтримки цю справу до кінця. Я говорю, тому що чекаємо пана Парубія. Знову ж таки повторюю, по максимуму розкидуйте це відео. Ми будемо з ним розмовляти, ну, в випадку, якщо він дійсно людина слова, якщо він не просто там сміливець у Верховній Раді, який по 15 раз повертається до прийняття потрібного їм закону, ну, бо він там дуже сміливий. Якщо він не боїться вийти до нас і почути від нас те, що ми хочемо йому сказати на камери, а не там у кулуарах, де вони все вирішують долю, нашу з вами долю України, ми будемо тут. Ще декілька хвилин, ми виключимося, ми підемо займатися своїми справами. До нас приїжджають люди. Вчора мене не було, я був у райвідділку поліції. Після того ми приїхали, коли відпустили наших хлопців, побратимів. Кажуть, приїжджав Артем Семенихін, я особисто з ним не зустрічався. Хлопці залишилися задоволені, була конструктивна розмова, вони поспілкувалися, обговорили деякі моменти. Він, людина, яка мала певні плани, він робить свою роботу, він запевнив нас, що він все підтримує. Ну, поки що так, поки що на словах. Ми віримо всім, закликаємо всіх простих громадян. Від однієї людини до громадських організацій, до людей, які дійсно хочуть щиро змінити Україну, приходьте сюди. Ми не закликаємо ставати під наші пропозиції. Ми готові стати під ваші. Ставайте поруч з нами, приймайте разом з нами рішення.
Наша одна мета, ми не хочемо для себе нічого зробити, ми хочемо нарешті об'єднати усіх патріотів, таких як ви, для того, щоб ця влада або найкоротший термін, недільний термін, виконала всі свої передвиборчі обіцянки. Вони показали нам це, коли приймали на посаду прокурора Луценка. Вони можуть це зробити, або якщо ні, то ми будемо зробити так, ну, все, що ми зможемо зробити, щоб вони пішли в історію, не дочекавшися виборів, на яких вони, знову ж таки, не прийнявши нового виборчого законодавства, хочуть використати свій медійний ресурс, використати ті гроші, які вони накрали на рекламу, на людей. Люди тепер зведені до такого зубожіння, що ми ж прекрасно розуміємо, що люди, ну, не вірячи нікому, можуть взяти на виборах і деякі гроші. От вони на це розраховують, вони думають, що їх переоберуть. І вони знову ж таки на 5 років візьмуть на себе відповідальність за нашу з вами долю. Ми не знаємо ніхто, що буде. Це знає один Бог. Ми можемо тільки розповісти вам те, що було. Ми вас поки що не розчарували, сподіваюся. Ми робимо все, що обіцяли, і запевняю вас, що будемо і далі так робити. Нам потрібна ваша підтримка. Звертаюся до окремих громадських активістів, лідерів, які дійсно всюди, по всіх населених пунктах України, по райцентрах борються за несправедливість на місцях. Дивіться, якщо ви будете боротися виключно за свої права, хтось за землю, хтось там в судах, хтось за пенсії, хтось за незаконні там кредити, ми всі нічого не доб'ємо. Трошки пропав зв'язок. Треба прийти сюди, і ми розуміємо, що все разом змінити ми можемо тут. Добре, ще раз покажу вам наших хлопців. Ми маємо трошки голову Верховної Ради. Хочу ще одне сказати. Стільки правоохоронців, як є сьогодні, тут не було від початку встановлення цього наметового містечка. Сьогодні тут кругом урядового кварталу нагнали сотні автобусів із спецпризначенцями, з хлопцями, з Нацгвардії, з сочниками. Нам повідомили, що можливо сьогодні хочуть, що сьогодні буде внесений, а можливо вже внесений, вибачте, не дуже спостерігаємо, не маємо можливості спостерігати, що сьогодні будуть прийматися антикорупційний закон у першому читанні, і вони хочуть під цим всім, можливо спровокувати нас на якісь агресивні дії і зробити зачистку. То їхні справи, це їхні плани. Вони нехай собі їх втілюють в життя. Ми, навіть якщо це відбудеться, ми хочемо до вас звернутися із тим, що, просто підтвердити, що ми будемо стояти тут до кінця. Які слідуючі дії ми будемо приймати, знову ж таки, будемо вас про все повідомляти, повторюємо вас. Приходьте сюди, спілкуйтеся з нами, давайте нам, якщо бачите щось свої, якісь зауваження або пропозиції, тут все на місці ми вирішуємо. Яка, хлопці, година? А? Кажуть, що ми вже 15 минут тут стоїмо. Ми офіційно тепер знову ж таки звертаємося до Голови Верховної Ради, всіх, хто має можливість до нього це донести. Під час пленарного засідання це можуть зробити депутати. Під час перерв ви можете йому сказати, там будь-хто, позвонити на сторінку в Фейсбук, у нього є помічники, звертатися до помічників. Ми тут, ми на нього чекаємо. Це буде до 6 години, до 7 і навіть вечора, якщо в них робочий день до 6. Ми сьогодні до 6 години будемо тут. Ми хочемо на камеру сказати йому все, що, з чим ми прийшли. Не треба нам розказувати, що він не чує нас, не чує народ України. І він готовий, відкритий до діалогів. Ми всі розуміємо, що вони мають олігархічні канали, і вони нам можуть зробити там не то, що там, можуть з нас зробити і китайських шпіонів, і японських, і кімчін-іровських.
Це є пропаганда, ми бачимо, що відбувається в Росії. І вони чітко використовують ті політтехнології, ті засоби, які працюють. Але я вірю, що нас не перемогти. За нами правда, за нами Бог. Будемо потрохи виходити із цього, будемо періодично включатися, але ви спостерігайте, якщо дійсно буде якась пропозиція з їхнього боку, якийсь крок назустріч, ми будемо це все транслювати у прямому ефірі. Ключове, дивіться, дійсно, сьогодні вони можуть нас зачистити. Все те, що я сьогодні тепер сказав, від імені вас, вашого імені і від імені цих хлопців, які стоять поряд з нами, просимо максимально, ви питаєте, як нам можете допомогти. Допомогти нам ви можете сьогодні розкинути це відео по всіх ресурсах, які тільки можливі. Це можуть бути районні сайти, це може бути все, що хочете. Ми мирні громадяни України. Ми прийшли сюди відстоювати у мирний спосіб наші права, гарантовані нам Конституцією. Ми не порушували навіть громадський порядок до того, як нас почали в спосіб Януковича хлопці, беркутівці, яких Порошенко залишив, не наказав свідомо для того, щоб вони захищаючи, вони ж показали, як вони вміють це робити, щоб вони захищали їх. Він, виявляється, людина не нова. Він надурив нас усіх, отримавши наші голоси, а можливо, я не виключаю, що він це зробив і не у законний спосіб, можливо, це йому намалював Охендовський. Ну, не знаю, ми цього не стверджуємо, ми можемо просто тільки згадуватися про це. Але це тепер не важливо. Наша з вами мета – це припинити цей весь бедлад, і ми починаємо мирно, поки що мирно. Добре, дякую вам за підтримку. Слава Україні! Героям слава! До слідуючого зв'язку, друзі!